переглядання десятків оголошень та постійні перемовини з ріелторами. Квартиру Наталія разом із чоловіком обирала приблизно 2 місяці. Каже, мали бюджет у 8 тисяч гривень. І такі пропозиції навіть були. Але… Вони пишуть, що за 8 тисяч гривень на місяць ви можете отримати дуже класні умови, а насправді це просто замануха. Ти дзвониш і вони кажуть, ну ми спеціально викладаємо ці фотографії, щоб клієнти до нас зверталися. Та попри це, каже Наталія, омріяну квартиру таки знайшли. Щоправда, ліміт довелося підвищити до 9 тисяч гривень. З тим більш-менш ремонтом, який ми хотіли, це мало бути там 9, 10 і вище ціна. Це не маленька сума. І для 8 тисяч гривень для людей, ну для когось це зарплата, наприклад. Це ну за високі ціни. Що ж кажуть про ціни на оренду інші? Запитаємо перехожих на вулицях Дніпра. Чула від людей, що дуже дорога особа в нових домах. Ціни на оренду, як і везде. Ну, ми знімаємо за 5 тисяч гривень двокімнатну квартиру, але вона увалена в хлам. Порівняно з другими областями, це нормально. Ну, взагалі дуже високі. Ціни кусаються. Та це і не дивно, кажуть ріелтори. За останні кілька місяців попит на купівлю житла впав. Якщо торік переважали саме продажі, цього ж року більше запит на оренду. Оренд раніше, там, наприклад, було 3-5 в місяць, то зараз оренд 15-20 в місяць. Угод з квартирами дорогими, наприклад, було 100, стало 10. Це дуже мало. А бажаючих продавати квартири раніше було 10, а зараз 100. І якщо ці пропорції поєднати, то ми можемо мати отакий колапс. Чому ж не хочуть купувати? Фахівці пояснюють, зараз люди вибираються подалі від лінії фронту, а угоди, що є, і ті зриваються. І під час постійних обстрілів такі випадки дедалі частіше стають не винятками з правил, а закономірністю, ділиться власник агентства з нерухомості. Продаємо двокімнатну квартиру на Перемозі. Домовляємось, готуємось до попереднього договору, їдемо до нотаріуса, декілька годин. За ці години трапляються якісь події в Дніпрі, вибухи, тривоги, ракети. На Перемозі щось трапилось, люди передумують купляти квартиру. От і Наталія каже, нині з чоловіком відкладають гроші на власне житло. Проте, чи купуватимуть його, доки триває війна, залишається питанням. Я розумію, що суми не маленькі, з нашими зарплатами їх треба ще накопичувати. І чи воно буде доцільно зараз, я теж не впевнена у цьому. Аймін Арнаут, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».